Хлібний дар, там, де твій дім. Бо я не знаю, як без ну, іронії, можливо, навіть без сарказму, сприймати те, що останнім часом лунає з Росії. Вони оголосили Буданова у міжнародний розшук. І заарештували його, як ну вони вважають, вони його заарештували у справі про теракт е, знову ж таки в лапках на так званому Кримському мосту. І ще раз, ви все правильно почули, не помилилися. Очільника головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова. Російський суд. Ну наскільки це взагалі можна таку конструкцію вживати російський суд? Так званий російський суд заарештував заочно очільника головного управління розвідки Кирила Буданова, і вони його планують тепер оголосити, ще й у міжнародний розшук. Це м -м, просто хвороба, чи це все-таки маніакальна помста за е, те, що суд у Газі заарешт, е, видав ордер на арешт Путіна. Я думаю, що ой, і одне, і інше. Ну, давайте, хоча б спробуємо ну якось оцінити те, що вони те, як вони це пояснюють, те як вони е це виправдовують. Це рішення, ліфортовський суд Москви, пріснопам'ятний, е виніс рішення е щодо заочного арешту. Обвинувачує Буданова ФСБ обвинувачує в організації терористичного сообщества незаконному обороті оружия і тероризмі. І там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім статей, сім пунктів обвинувачення. Уявіть собі. Ну і російське пропагандистське агентство ТАС уточнює, що Буданова заочно заарештували у справі про теракт на Керченському мосту. Слідчий комітет Росії, так званий, буде ініціювати оголошення Буданова у міжнародний розшук. Ви знаєте, я думаю, що це привід пишатися. Справді Буданов і так є легендою, а тепер стає іще легендою для росіян. І знаєте, не просто легендою, але і таким такою лякалкою, бо вони ж завжди боялися яких речей? Вони завжди боялися УПА. Вони завжди тремтіли від чеченців, а, ну і тепер, коли вони тремтять іще й від так званих, у цих з'являється такий альтернативний лідер. Бо ж раніше а, це був Азов. Що з Азовом вони росіяни не розуміють, тому що а, коли а, взяли а, частину азовців, які захищали Азовсталь у полон, а, то російська пропаганда кричала про те, що ну от же ж ми всіх схватили і тепер будемо їх мучити. І ми ні в коєму случі їх не обміняємо, як казав тоді публічно цей глава Госдуми Володін. Але ніж обмінюють і більше обміняли, обміняли старших керівний склад офіцерський, так які відповідав за оборону Азовсталі. І, зокрема, Денис Прокопенко Редіс він також на свободі, на відносній свободі, не в Україні. Він не може зараз, судячи з усього, брати участь у військових операціях, і так само як і не може повернутися до України такі домовленості, але головне, що він не в Росії і не в російській тюрмі. Але чи знають про це так звані прості прости прості росіяни? росіяні? Безумовно, вони. Про це у більшості своїй навіть не уявляють, бо вони забули про Азов. Вони з'їли те, що в травні їм розповіли, і все і забули. Тому що про обмін азовців їхня пропаганда не розповідала. І відповідно, ну от Азов уже не така лякалка, так але ж якась лякалка має бути і ще нова. Ну якщо вже азовців перемогли, то про такого ми зараз боремося? Ну тепер борються вони проти Буданова, проти голови. Головного управління розвідки України і безумовно, ну, це робить честь е, пану Кирилу. Я переконаний, що е, сприймає він ці новини зі своєю фірмовою посмішкою. А іще, е, так би мовити, у відповідь на ці новини можуть бути фірмові е, Фірмові нічого не прийшли на території Росії. Ну, ви розумієте, про що я. І час від часу з'являються якісь партизани, час від часу якісь повстанці з оружиєми із воєнторга з'являються в Росії. Час від часу якась бавовна щось летить, вибухає, відривається і вибухає. Ну, словом дуже неспокійно на, на значить вілікай Росії. Хоча знову ж таки я переконаний, що не будуть ці події відбуватися у формі особистої помсти, це якраз таки почерк росіян. І в цій війні і завжди. Але ну я думаю, що певна така от, іронія. Певну іронію. Ми з вами ще з цього приводу побачимо, і вона буде дієвою. Ця іронія української розвідки і очільника головного управління розвідки Буданова.